Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа-центр України «Укрінформ» розпочинає свою роботу. Дев'ятий рік триває війна і вже 292-го добу триває героїчний супротив українського народу. Сьогодні в Україні святкують День сухопутних військ України. І від всієї нашої команди ми хочемо привітати наших героїв зі святом і подякувати вам за службу та за наше життя. Коротко про розклад подій наших на сьогодні. О 13-й годині до нас приєднається Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Будемо говорити про ситуацію на Миколаївщині. О 13:30 у нас відбудеться включення з Іваном Федоровим, міським головою міста Мелітополь. Поговоримо про ситуацію там. Ну, а прямо зараз у нас на включенні Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Пане Сергію, ми вітаємо вас. Добрий день, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні! Героям слава! Пане Сергію, окупанти, ми знаємо, не припиняють удари по об'єктам цивільної інфраструктури, по житловим об'єктам на території Херсонської області. Тож, яка ситуація на ранок? Так, дійсно, ситуація дуже складна. За минулу добу окупанти 57 разів обстріляли місто Херсон і правобережну частину Херсонщини. Одна людина є поранена. І сьогодні знову лунають зранку вибухи в Херсоні. Зараз повідомляють, що густий дим, стовп диму стоїть якраз над містом Херсона. Поки що невідомо, який саме об'єкт був уражений. Але можна зазначити, що окупанти абсолютно хаотично б'ють по всьому місту і по цивільній інфраструктурі, по житловим масивам, по приватному сектору, по критичній інфраструктурі. На минулому тижні в черговий раз окупанти нанесли удар по енергетичній інфраструктурі, але завдяки героїчній праці наших енергетиків все ж таки місто на зараз підключено до електрики і люди мають змогу отримувати електрику, відповідно водопостачання. Зараз тривають роботи з теплопостачанням. Та частина населення, яка має індивідуальне опалення, то має тепло, тому що газопостачання в місті Херсоні не припинялося, і воно є постійно. Невеличкі котельні, які вдалося розмінувати, тому що після відходу з міста Херсона окупанти замінували абсолютно всю критичну інфраструктуру, то вони запущені і працюють. Навіть запущена Херсонська ТЕЦ. На зараз там тривають роботи по забезпеченню якраз тепла більшої частини мешканців Херсона, які запитані саме від Херсонської ТЕЦ. На зараз там вже почалася подача відповідно тепла. Тобто місто потрохи оговтується від того критичного стану, в якому окупанти залишили місто Херсон, але злочинно підступні обстріли окупантів, які тривають щоденно і щонічно. Тобто можна зазначити, що майже цілодобово тривають обстріли міста Херсона і передмість міста Херсона. Тому з огляду на це ситуація дуже важка і ситуація край небезпечна. Пане Сергію, що можемо сказати про руйнування, які останнім часом окупанти завдали у Херсоні? Руйнуванням можна зазначити, що окупанти нанесли удари по лікарням, нанесено удар по дитячому відділенню, нанесений удар по пологовому відділенню, нанесений удар по Береславській районній лікарні і нанесені дуже серйозні ушкодження саме цих об'єктів. Також були нанесені удари по енергетичній інфраструктурі, ну і, звичайно, по житловим масивам і по багатоповерхівкам. Тому на зараз якраз тривають роботи по усуненню якраз цих ушкоджень, по переселенню людей, тому що там, де житло стає неможливим для використання, все ж таки треба забезпечити людей житлом або забезпечити евакуацію, яка, до речі, триває на зараз з міста Херсона. Є організована евакуація і з міста Херсона, і з усієї правобережної частини Херсонщини. Кожен бажаючий може скористатися безкоштовною евакуацією, попередньо записавшись на сайті військової адміністрації або безпосередньо приїхати на землю
залізничний вокзал за 4 години до відправлення потягу, який йде до Хмельницького з людьми, які не мають бажання евакуюватися, і відповідно скористатися цією послугою. Пане Сергію, є інформація про те, що на Арбатській стрілці таке скопучення російських військових. Яка ситуація там наразі і яка ситуація у Скадовську, Каховці, Новикаховці, Олешках? Що там відбувається? Так, окупована лівобережна частина Херсонщини на зараз потерпає від дій окупантів. І дійсно Арбатська стрілка на зараз це військова зона рашистів, тому що вони там фактично зробили свій військовий полігон, куди прибувають вновь мобілізовані військові Російської Федерації. Відбувається злагодження, звідти їх відправляють надалі по різним напрямкам, в тому числі чи Запорізькому, чи Херсонському. Також ротації відбуваються із лінії фронту, тобто Арбатська стрілка і всі санаторії на зараз це здебільше військова база, куди приходять і ті, що йдуть з ротації, і ті, які прибувають як вновь мобілізовані. Відбуваються навчання. Арбатські стрілки окупанти облаштували навіть цілий гелікоптерний майданчик. Вчора повідомляли, що окупанти, знаєте, чергове навчання в лапках. Вони просто почали по узбережжю розстрілювати червонокнижних птахів, які Арбатська стрілка завжди, це зона була екологічна, і там птахи, які мігрували на сезонно, тобто це білі лебеді, які на зараз там здебільше знаходяться, як мігруючі, то окупанти якраз заради забави розстрілюють червонокнижних птахів. В місті Херсоні повідомляють, що така забава у окупантів, це просто вони їздять по вулицям і стріляють з автоматів чи зі стрілецької зброї. Тобто, ну, ось так розважаються окупанти, на превеликий жаль, на окупованих територіях. В місті Скадовській також є військові частини рашистів. Вони повідводили їх здебільше від узбережжя Дніпра. І зараз основні частини, вони все ж таки знаходяться в глиб Херсонської області, а на узбережжі в Каховці, в Новій Каховці, в Олешках були пристані. Окупанти здебільше залишили якраз спостережні пункти окупантів. Вони в невеликій кількості, але вони є і повідомляють про пересування будь-яке по річці Дніпро і відповідно сигналізують своїм основним силам у разі чого, щоб вони могли підтягнутися ближче до узбережжя. Ну і по узбережжю також курсують ось ці мобільні артилерійські розчоти, які фактично обстрілюють на зараз правобережну частину Херсонщини. Окупанти на зараз змінили свою тактику, можна навіть сказати, не змінили, а повернулися до своєї злочинної тактики обстрілу правого берега безпосередньо з житлових кварталів. Так, на минулому тижні, да і вчора, в тому числі, окупанти обстрілюють Береслав і правий берег Херсонщини з систем залпового вогню, які розташовують прямо посеред житлових кварталів і багатоповерхівок для того, щоб прикриватися цивільною інфраструктурою, знаєте, як живим щитом, для того, щоб наші збройні сили не могли давати відповідну відсіч і відповідь цим діям окупантів. Так само окупанти роблять і в Голій пристані, обстрілюючи якраз місто Херсон, тобто обстрілюють безпосередньо з житлових кварталів. Щодо наших людей на той території, які опинилися поки що у окупації, яка ситуація з критичною інфраструктурою, зі зв'язком, і чи є можливість у них все ж таки виїхати на територію, яку ми контролюємо? Зв'язку майже немає, але інколи зв'язок проривається і можна обривками поговорити, і
подекуди інколи з'являється інтернет, коли можна зв'язати, але зв'язатись. Але ж взагалом ситуація зі зв'язком і з інтернетом не то, що критична, а вони майже відсутні. Те, що стосується безпеки, то окупанти ведуть зараз чергова хвиля пограбунків, тотальні пограбунки відбуваються в Новій Каховці і в Каховці. Нові Каховці зазначають тотальні мародерство, яке відбувається в квартирах і домівках людей, які покинули Нову Каховку, а Нова Каховка, вона зараз майже пуста, ще є трохи люди в самій Каховці, в Новій Каховці майже пусто, тому цим користуються окупанти, вони заходять до домівок людей і забирають абсолютно все, що знаходиться в покинутих квартирах, тому що люди виїхали з Нової Каховки. Покинути зараз Херсон Сонщину доволі складно, тому що окупанти зараз ввели додаткові перепустки, за якими треба звертатися до окупаційних адміністрацій, навіть для пересування між областями з Херсонської до Запорізької, ну і відповідно виїзд з Запорізької області через Васильівку. Повідомляють, що все ж таки люди виїжджають, але дуже в малій кількості. Також є інформація, що можна покинути лівобережну частину Херсонщини, відповідно, через Крим і прибалтійські країни повернутися назад. Але треба розуміти, що це доволі довгий шлях і доволі ризикований, тому що більшу частину цього пути треба все ж таки здолати по анексованому Криму і частині Російської Федерації, де наші люди, які виїжджають і повідомляють про це, зазнають, в тому числі, і знущань від рашистів, і при перетині кордону в тому числі. Шановні колеги, прошу, якщо у вас є питання. Доброго дня, Ольга Опанасенко, «Укрінформ». Зараз на Херсонщину доставляється багато гуманітарних вантажів із інших областей України і з-за кордону, і від громадських організацій. Скажіть, будь ласка, чи є інформація, чого саме, може, не вистачає жителям деокупованих територій досі? Дякую. На зараз дійсно триває велика допомога від всіх областей України. На зараз вже видача гуманітарної допомоги, вона стає більш організованою, тому що якщо на початку видачі гуманітарної допомоги це роздавалося виключно на центральній площі міста, то зараз організовується здебільше адресна допомога, але поки що вона не досконала, але впроваджується в систему. Зараз все-таки гуманітарна допомога роздається здебільше по мікрорайонам міста. Також гуманітарна допомога дісталася вже і до деокупованих громад не тільки міста Херсона, а всієї правобережної частини Херсонщини. Треба все ж таки розуміти, що багато людей залишилось, в тому числі і в населених пунктах по всій правобережній частині Херсонщини, яка потребує допомоги. На сьогоднішній день потребує допомоги, звичайно, об'єкти енергетичної інфраструктури, це генератори, і відповідно зараз військова адміністрація забезпечує роздачу гуманітарних дров і вугілля по деокупованій правобережній частині Херсонщини по населеним пунктам. В місті Херсоні на зараз питання складне з хлібом, але воно все ж таки вирішується, і хліб доставляється до міста Херсона, так само, як і по іншим населеним пунктам. З ліками ситуація вирівнюється, і на сайті військової адміністрації вже є все ж таки адреси, де можуть херсонці звернутися, в тому числі і за безкоштовними ліками. В місті вже працюють мережеві супермаркети, такі як Сільпо і АТБ. Опит
поки що великі, черги в цих магазинах ще є, але вже не такі значні, як з того моменту, коли вони заходили. Чи яка допомога потрібна? Допомога потрібна абсолютно вся, немає такого, мабуть, якогось окремого виду допомоги, який би більше потребував, чим інший. Тобто усі види допомоги на сьогоднішній день потрібні, в тому числі і допомоги від громад, які надходять, це у вигляді швидкої допомоги, спеціального транспорту, пожежних машин, тому що це все окупанти також викрали і вивезли на лівий берег Дніпра перед тим, як покидали Херсон і правобережну частину Херсонщини. Пане Сергію, щодо злочинів, які вчиняли росіяни на деокупованих територіях, чи я знаю, що питання не зовсім до вас, але можливо ви володієте інформацією, скільки вже таких зафіксовано злочинів і як взагалі ця робота налаштована? Тобто, чи звертаються люди здебільшого куди у відділки поліції, чи куди, і чи розуміємо ми, з якими зверненнями зазвичай, які звернення люди залишають у поліції? Звертаються, дійсно звертаються, і на зараз дуже великий запит у суспільстві, і в Херсоні, в тому числі, на покарання тих, хто співпрацював з окупантами. Якраз випадки в Кочубеївській громаді, самі люди затримали двох колаборантів, які співпрацювали з окупантами. Також люди звертаються з заявами про злочин і дають свідчення на тих чи інших колаборантів. Колаборантів постійно затримує національна поліція. Це щодо колаборантів. Щодо злочинів рашистів, то ми бачимо викриття цих злочинів на деокупованій частині у вигляді катівниць і у вигляді того, як окупанти вбивали мирних мешканців безпосередньо в їх домівках або в катівницях і в незаконному утримуванні в камерах, які вони облаштовували з відділків поліції, з відділків тимчасового затримання, де інколи навіть з промислових баз. Ці всі злочини фіксуються, відкриваються нові катівниці, і ми маємо обов'язково, і національна поліція фіксує щоденно кримінальні справи по військовим злочинам рашистів. Обов'язково це згодом стане все відомо, і обов'язково ми маємо донести до світової спільноти про всі злочини рашистів, які вони вчиняли на окупованих територіях. Дякуємо вам, пане Сергію. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, друзі, з нами був Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. А вже у першій годині у нас відбудеться включення з Віталієм Кімом. Тож залишайтеся з нами. Віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні!